Це виборча дільниця номер 68-12-38 села Мальованки Шепетівського району. За словами голови комісії Тетяни Луцишиної, сьогодні мають проголосувати 41 виборець. З нами сьогодні на дільниці знаходиться 11 членів комісії, один пожежник і один поліцейський. Тобто ми укомплектовані як на нашу невелику дільницю повністю. Голова виборчої комісії Тетяна Луцишина додає, дільниця забезпечена усіма необхідними засобами захисту. В кожного є маска, в кожного є антисептик персонально, для людей ми теж поставили антисептики, обробляємо кожні 2 години. Тобто проти епідемії, яка в країні панує, ми підготовлені теж нормально. За словами Тетяни Луцишиної, у випадку, якщо в людини підвищена температура, вона має право голосувати у кабінці, яка відокремлена від решти. Заступник голови комісії Антоніна Лабенська розповідає про свої обов'язки на виборчій дільниці. Я відповідаю за температуру, за обробляю антисептиком руки. І, може, людина прийшла без маски, то я їй предлагаю маску, і вона бере маску, та й тоді йде голосувати. Жителька села Мальованка Валентина Володимирівна розповідає, чого очікує від тих, кого сьогодні обирають. Для села нам треба дорогу зробити. У нас дорога дуже паршива. Якісь хоч би продукти привозили. Сьогодні немає транспорту, взагалі ніякого транспорту немає. Щоб сьогодні піти, це люди больні, старі люди. Це ще ми трохи тут молодші, а є ще старші, які вже за 80 і за 90. Людина ця не піде тобі не пішком, нічого. Треба хоч би хоч що-небудь, хоч інколи привозили якісь продукти. Жительці села Мальованка Галині Мороз 75 років. Каже, більше 10 років тому у селі був і магазин, і медпункт. Наразі залишився лише будинок культури. Сподівається, що із новими виборами у селі відродять інфраструктуру. Хоч би коли хоч раз у тиждень привезли хліба. Щоб якісь такі ще продовольчі продукти, щоб привозили. А так в нас немає нічого. У вас по транспорту не їздить, ні аптека, нічого? Нічого. Дуже помирати, тяжко, так. Дуже тяжко. У мене 37 років стажу я проробила в цьому колгоспі. І що я зараз маю? Ще 20 років вже робила. І нема де взяти ні їсти, ні хліба, нічого нема. За словами поліцейського конвойної служби ГУ Нацполіції у Хмельницькій області Олександра Шеренговського, порушень поки не фіксували. 41 виборець за списком, і всі карантинні норми зберігаються, всі в масках, антисептики роздані, і будемо надіятися, що виборчий процес пройде без порушень. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.